Пес Джусі – зірка багатьох китайських фільмів і серіалів. Проте перш ніж стати відомим, він був простим вуличним дворнягою. І його, як багатьох інших, стерилізували. Тому 9-річний Джусі не може мати цуценят. Але хазяїн звернувся до сучасних технологій і за допомогою клонування зробив копію свого зоряного пса. Вчені взяли в Джусі трохи шерсті, виокремили з неї ДНК, і вже за кілька місяців народився його клон. Цуцик з'явився на світ здоровим та активним. Хазяїн вірить, що він буде навіть кращим за старого Джусі. Двоє песиків – точно краще, ніж один.